Нарешті додому. От одне єдине відчуття. Нарешті ми виїхали з АКП до Чорнобиля, і тепер нарешті майже вдома. Ще трошки залишилось і все. Так що, в принципі, радісно. Радісно. Що, важко було в окупації, звісно, нести службу, виїжджати на пожежі і так далі. Ще тим більше без світла, без води, як такої з крану. Ну, справилися, що нам робити було? Наша задача виконалася. Повертаємося на тимчасовий відпочинок, а потім назад на вахту. ДП вони розграбували все повністю. Все, що можна було, все скрізь, де можна було зайти, де вибити вікно, двері, і все, вони зайшли і винесли все скрізь. До мирного населення, до там місцеві мешканці були і так далі. До них, в принципі, більш-менш нормально сталося. Ну такого, як нічого ми не бачили. Ну і до нас теж. У нас була своя задача. Це гасіння пожеж. Дому хочеться, яке ще відчуття. Пошкоріше побудь, побачити рідних. А так більш як тут було протягом цього часу? Ну, точно нелегко. Незрозуміла була ні ситуація навколо, ні те, що буде далі з нами, але ніхто на себе не надіялися лише самі на себе. Робили те, що треба було робити. На даний момент. Не дивлячись на окупацію, на все інше, ми виконували свої функції. Так, ніхто з хлопців не здав, всі були на своїх містах і робили те, що було нужно. Протерпіли, продержались, поїдемо додому і все буде нормально. І надалі буду працювати, вернуся сюди. Конечно, нет. Да? Я тут останусь.